312 депутатів проголосувало за те, щоб підприємцям, а також людям, які частково втратили доходи через карантинні заходи, здійснили виплати. Хто зможе отримати виплати, розповідаю у цьому відео. На жаль, їх зможуть отримати не всі, тому щоб дізнатися деталі, коли, хто та як зможе отримати виплати, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У грудні 2020 року, напевно, що всі пам'ятають, виплачували підприємцям 8 тисяч гривень за зимовий локдаун. Разом із цією виплатою було досить багато проблем, оскільки в багатьох підприємців не було потрібних КВЕДів, які мали бути основними, а так само багатьом підприємцям не зарахувало ЄСВ, у зв'язку з цим чисто формально підприємцям відмовляли у виплаті. Тепер допомога нова, яка вже буде у 2021 році, теж буде виплачуватися, вона теж буде 8 тисяч гривень з державного бюджету, але окрім неї також має бути і другий платіж з місцевого бюджету. Місцева громада має самостійно визначити своїм рішенням, який розмір допомоги буде виплачуватися. Він може бути як нуль, так і може бути якась грошова сума. Суму платежу затверджує місцева влада, тому треба слідкувати за місцевими новинами і дивитися, який розмір виплати буде саме у вашому місті. Цю допомогу ввели законопроектом 5300. Вже сьогодні, 30 березня, Верховна Рада проголосувала успішно за цей законопроект. Його вносив президент України, і тепер йому треба буде підписати цей законопроект. Після його опублікування він вступає в силу. Законопроект залишив посилання у підкасті, щоб ви змогли з ним ознайомитися самостійно та попрацювати із першоджерелом. Допомога, що виплачується державою чи органами місцевого самоврядування, є одноразовою. Проте діяти вона буде протягом цілого 2021 року. Цю допомогу зможуть отримати як ФОПи, так і наймані працівники, які втратили частину свого доходу. Щоб претендувати на цю допомогу, у вашій області мають бути запроваджені обмеження, згідно яких вашому бізнесу заборонено працювати. Ваш бізнес має мати перший та основний КВЕД тої діяльності, яку заборонено здійснювати в вашій області. Це буде основним критерієм для того, щоб підтвердити, що ваш бізнес може претендувати на виплату допомоги. При цьому цей КВЕД має бути основним у попередньому місяці до того, у якому ввели локдаун. Саме в такому випадку ви зможете претендувати на виплату. Як ФОПи, так і наймані працівники подають цю заявку через портал «Дія» або через додаток «Дія» самостійно. Роботодавці за працівників такі заявки не подають і допомогу замість них не отримують. Крім того, роботодавці не мають права від працівників вимагати повернення цієї допомоги або, наприклад, вимагати через це зменшення зарплати. До речі, я вже розповів детально, як отримати цю виплату через портал «Дія» або додаток «Дія» на телефон у своєму попередньому відео, де я розповідав про допомогу у грудні 2020 року. Порядок виплати абсолютно не змінився, він буде ідентичним, тільки дати змінилися. Тому посилання на відео з інструкцією отримання допомоги залишу в підкасті. Ви можете нею скористатись та отримати виплату. А от коли ви зможете нею скористатися, я розповім далі у відео, тому додивляйтесь до кінця. Як я вже казав раніше, цей закон буде діяти не тільки зараз, у якийсь певний місяць, а протягом цілого 2021 року. Це означає те, що якщо в вашій зоні зараз немає обмежень, але потім їх введуть, то ви зможете подати на отримання виплати в той місяць, коли введуть у вас карантинне обмеження, а не лише зараз, тільки після введення в силу цього закону. Але так чи інакше, ви виплату зможете отримати тільки один раз. Це означає, наприклад, якщо зараз у вас вже є червона зона, ви подались на виплату, потім у вас ввели пом'якшення, і після цього ще раз вводять серйозні обмеження і забороняють вашому бізнесу працювати, то ви ще раз не можете претендувати на таку виплату, бо виплата є лише одноразовою протягом цілого 2021 року. Хто точно не зможе отримати допомогу? Наймані працівники не можуть претендувати на отримання допомоги, якщо до введення локдауну за попередній квартал роботодавець за такого працівника не заплатив ЄСВ. Крім того, якщо працівник є паралельно ФОПом, теж неможливо претендувати на виплату. Крім того, якщо працівник працює по сумісництву, він теж не може претендувати на виплату.
Так само не отримують виплату ті працівники, яких середня заробітна плата встановлена понад 20 тисяч гривень в місяць. Також є винятки і для ФОПів, які не зможуть отримати виплату. В першу чергу, це очевидно, якщо ваш КВЕД не підпадає під обмеження, ви виплату отримати не зможете. Крім того, якщо ви зареєстровані менш ніж 3 місяці, до введення обмежень ви теж не зможете претендувати на виплату. Так само не можуть отримати виплату ті ФОПи, які за 2020 рік заплатили ЄСВ менше, ніж за 6 місяців. Найголовніше питання – коли нарешті почне працювати допомога? Сьогодні прийняли закон, а коли вже можна її отримати і коли можна податися на виплату? Верховна Рада 30 березня проголосувала, тепер має підписати голова Верховної Ради, президент, закон мають опублікувати, після цього його мають почати виконувати. Тобто в дії має з'явитися, власне, можливість отримати цю допомогу. Я прогнозую, що приблизно всі ці бюрократичні перепони пройдуться десь за тиждень, і вже, напевно, що з перших чисел квітня, в першій його половині, можна буде подавати заяву на отримання виплати тим областям, в яких введені серйозні обмеження і підприємці не можуть працювати. Причому звертаю увагу, що подаватися на виплату можна тільки протягом 30 днів з дня введення обмежень в вашій області. Причому звертаю увагу, що оцей строк 30 днів, він починає рахуватися з того моменту, коли закон вступив в силу, пройшло 10 днів, і от з цього моменту починає рахуватися 30 календарних днів для того, щоб податися на виплату. І якщо, відповідно, в вашій області вже є обмеження, то ви вже можете подаватися на виплату. Якщо, значить, в вашій області ще немає обмежень, то з моменту вступу обмежень в силу 30 днів буде діяти для того, щоб ви змогли подати на виплату в розмірі 8 тисяч гривень від держави і ту суму від місцевого бюджету, яку затвердить ваша місцева влада. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним і актуальним. Ви подастесь на отримання виплати та успішно зможете її отримати. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось з вами в наступних відео. We'll be right back.